Легкозахисні модельки та музичні інструменти. В Жашкові на Черкащині чоловік створює дивовижні вироби із сірників. Спеціально під його потреби місцева фабрика навіть почала випускати дерев'яні палички без сірки. Про секрети майстра – далі. Гарно підібраний та злагоджений музичний акомпанемент зазвичай називають запальним. Проте у випадку з інструментами для Жашківського народного ансамбля такий вислів аж ніяк не перебільшення. Усі ці бандури, гармошки та кобзи зроблені із сірників. Їх автор – 29-річний Богдан Синчуков. Захоплюватись виробами з незвичного матеріалу почав ще у школі, коли якось на уроці з трудового мистецтва отримав завдання – обліпити паперовий кораблик сірниками. Відтоді пристрасть хлопця до цих паличок із запалювальними головками лише зросла. Вони маленькі, з них можна будь-якою форму зробити, будь-як виклеїти. І я взагалі люблю з дерева щось робити. Ну, мати справу із дерев'яними якимись роботами. І сірники, вони самі чудові в обробці, тому я вирішив саме із сірників робити такі роботи. Свої сірникові вироби Богдан створює під настрій. Нещодавно склеїв майже точну модель танка. Тепер вона прикрашатиме поличку поруч із сірниковою ейфелевою вежею та мініатюрним кабріолетом. Проте найулюбленіша робота майстра – бас-гітара у формі тризуба герба України. На її створення пішло майже 6 місяців та майже 30 тисяч сірників. От іменно виточити, склеїти, щоб воно все трималось, щоб долі міліметрів все було враховано і воно потім в кінці зазвучало. А коли вже інструмент звучить, так це взагалі не передати словами, яке це відчуття створеного із отаких невеличких дерев'яних паличок, коли інструмент вже повноцінно заграв. Богдан має амбітні плани. Хлопець мріє забезпечити сірниковими музичними інструментами цілий оркестр. А окрасою його буде великий рояль. Тарас Пилипець, новини телеканалу «Інтер».